Шановні батьки, бережіть здоров'я своїх дітей. Пам'ятайте, що щеплення – це дуже важливо для вашої дитини. Увага! Ця інформація для вас. Краснуха – це вірусне захворювання, що перебігає запаленням лімфатичних вузлів та дрібноплямистим шкірним висипом. Вакцинація є єдиним ефективним засобом боротьби з краснухою. Перша доза вакцинації вводиться у віці 12 місяців, ревакцинація у 6 років. Я щеплена проти краснухи. Правець – гостра інфекційна хвороба, викликана анаеробним мікроорганізмом, характеризується ураженням нервової системи та проявляється конічними судомами. З'являється внаслідок травм з пошкодженням шкіри та слизових оболонок. Основою запобігання захворюваності є активна імунізація, яку здійснюють вакцини АКДС, АДС і АДС-М. АКДС здійснюють у віці 3, 4, 5 та 18 місяців, АДС – у 6 років, а АДС-М – кожні 10 років до 65. Я щеплена проти правця за віком. Туберкульоз або ж паличка Коха упродовж багатьох років буквально обриває дитяче та дорослі життя. У світі немає жодної країни, котра повністю подолала туберкульоз. Для вакцинації проти туберкульозу використовують вакцину ВСЖ. Її проводять у пологовому будинку. Проба МАНТУ – це основний спосіб діагностики туберкульозу у дітей. Її потрібно робити регулярно, один раз на рік. А з 15 років один раз на рік слід робити флюорограму. Я захищаю себе від туберкульозу. Кокліш – це гостра повітряна крапельна інфекційна хвороба, ознакою якої є спазматичний кашель. При спазматичному кашлі відбувається крововилові очі, кровотечі з носа та слухових проходів, а на висоті кашлю відбувається затримка дихання. Профілактикою цієї хвороби є активна імунізація дітей вакциною АКДС згідно з графіком. Поліоміеліт – це інфекційне захворювання, яке спричиняє поліовірус. Виникають порізи та паралічі, уражується центральна нервова система. Поліоміеліт передається від людини до людини через слину, через заражену воду та їжу. Поліоміеліт невиліковний, але поліоміеліту можна запобігти шляхом вакцинації. Я вакцинований проти поліоміеліту. КІР – інфекційна хвороба. Характеризується вираженою гарячкою, запаленням дихальних шляхів і висипом на шкірі. Це одне з найбільш заразних вірусних захворювань. Для активної профілактики кору застосовують живу кору вакцину. Її проводять дітям в 1 та 6 років. Я щеплена проти кору. Гепатит Б – це інфекційне захворювання, яке уражує печінку, приводячи до її запалення. Профілактика гепатиту Б – це введення імуноглобуліну проти гепатиту Б протягом 12 годин від народження дитини, потім через 1 місяць та через 6 місяців після першого вакцинування. Гепатит Б не поширюється через воду та їжу. Для попередження захворювання слід уникати переливань крові, повторного використання шприців та інших інструментів. Я щеплена проти гепатиту. Дифтерія – це госте інфекційне захворювання з повітряно-крапельним механізмом передавання збудника. Характеризується ураженням дихальних шляхів, а також ураженням серцево-судинної та нервової системи – нирок. Профілактика – це планова вакцинація та ревакцинація дітей та дорослих. Я щеплена проти дифтерії. Епідемічний паротит – це інфекційне захворювання, яке характеризується гарячкою, загальною інтоксикацією, ураженням слинних залоз, статевих, молочних, підшлункових залоз та ураженням центральної нервової системи. Профілактика – це вакцинація у віці 12 місяців та в 6 років. Дотримуватись гігієнічних навичок, частіше мити руки, уникати конфліктів зі слиною. Я захищений від цієї хвороби щепленням. Щеплення – наш єдиний оберіг!